Всім привіт! Мене звати Хомко Володимир, я учасник 27-ї української антарктичної експедиції. Поряд зі мною Василь Матковський, лікар на станції Академік Вернадський. І сьогодні ми розкажемо про одяг, про наше спорядження, як його використовувати. Тож, готуйте чаюху і погнали! Ми цю куртку використовували і дуже екстремальні умови, коли був поривистий вітер близько 30 метрів за секунду снігом, і ми виходили на нашу маленьку вершину. Є ось такі от рукавиці без пальців. Також є супер-мега теплі рукавиці. Обов'язковим атрибутом при пересуванні є рація. Керівник експедиції і денний черговий мають бути з нами на постійному зв'язку, якщо раптом щось треба. Ми вдягнули спеціальні штурмові куртки, які використовують яхтсмени. Коли погода більш холодна, ми вдягаємо більш утеплений одяг. За останні декілька днів випало дуже багато покою снігу. І можна показати інше наше спорядження, яке є дуже важливим. І тут полярники розподіляються на дві групи. І останній варіант для найбільш лінивих – це снігохід. Бо його треба спочатку відкопати від снігу, щоб в ньому можна було їхати. Найбільш часто використовуємо взуттям є резинові чоботи. Ось такий у нас сьогодні розпродаж антарктичного одягу. Тому якщо ви хочете щось собі придбати, якісний полярний одяг, приїжджайте на станцію Академік Вернадський. Акція діє недовго, тож поспішіть. Ми виїжджали з України в непростий час, і частина нашого спорядження була на нашому криголамі «Ноосфера», а частина з нами. Та все ж, деякі елементи ми не змогли взяти з собою, в силу того, що розпочалася війна. Тож ми їх вже докупляли в ході поїздки в Польщі та Чилі. Володимир у нас заядлий турист, і в принципі всі речі були з ним, його великому туристичному рюкзаку. Що стосується мене, то речі, які зараз на мені, це частково збірна солянка. Баб подарував мені друг, а шапку народний герой України Ірина Довгань. Для пересування на острові я використовую ось таку куртку «Мамут». Вона залишилася ще від попередніх експедицій, але вона мені сподобалась тим, що вона легка, це пухловка, і в ній дуже добре пересуватися по острову. Тут є великі зручні кишені, куди можна складати якесь обладнання. І також, коли її розсунути, тут також є кишені внутрішні, також є снігова юбка, це не юбка, снігова... Захист є, також є захист від снігу, і з іншого боку також великі зручні кишені. Наприклад, інші члени експедиції використовують ось такі куртки. Це куртка українського виробництва Фаренгейт. На ній є українська символіка, також написано «Ukraine», і колір також у ній є дуже важливим, червоний, яскравий, щоб можна було здалека розпізнати людину і особливо якусь погану погоду. Тут використовується отеплювач «Primaloft», який забезпечує дуже хороші теплозахисні якості. Ця куртка також захищає дуже добре від вітру, і вона дихає. Ми цю куртку використовували і дуже екстремальні умови, коли був поривистий вітер близько 30 метрів за секунду снігом, і ми виходили на нашу маленьку вершину купол, 160 метрів за секунду. В минулому відео розкажу про це детальніше. І мені дуже зручно, є великий комір, який захищає від вітру. Володя каже, що в нас антарктичний секонд хенд сьогодні. Але, відверто кажучи, антарктичний центр потурбувався, щоб ми не замерзли, і в нас є дійсно одяг на всі випадки життя. Я продовжу про нашу безпеку. Такі дні, як сьогодні, обов'язковим атрибутом при пересуванні островом є окуляри. Я використовую лижні поверх окулярів для зору, а в Володі окуляри фотохромні, які затемнюються, чим більш інтенсивніший ультрафіолет навколо. Далі обов'язковим атрибутом також є нанесення на шкіру сонцезахисного крему, тому що над нами озонова діра, і якщо його не нанести, це може бути дуже некорисно для нашої шкіри. Сьогодні тепло, тож на мені легкий баф, який мені подарував мій друг.
А також у нас є утеплені бафи і балаклави фаренгейтівські, які ми вдягаємо, коли на вулиці зимно. Також десь є шапка, також така з флісу, але Володя її з собою не взяв, тож я вам її не покажу. Також у нас є кілька видів рукавиць. Є ось такі от рукавиці без пальців, в яких є додаткова захисна кишеня. Є звичайні ось флісові рукавиці. І також є супер-мега теплі рукавиці, які ми використовуємо, коли дуже холодно на вулиці, або коли виходимо в море, того, що там вітер, і треба додатково зігрівати наші руки. Всередині в них є отака от рукавиця. А також, якщо потрібно робити якісь маніпуляції, ті кишеня, і я, мабуть, навіть продемонструю. Можна отак от розсібнути і щось там, наприклад, діставати гачок із риби. Також на багатьох наших рукавицях є додаткові кріплення, які можна припасувати карабінами, як це робить Володя до свого рюкзака, чи на руку, щоб не загубити, якщо робиш якусь дрібну роботу. Повторіть. Обід. Ми будемо голодні. Так. Обов'язковим атрибутом при пересуванні є рація. На це ми наголошуємо завжди багато разів. Тому що керівник експедиції і денний черговий мають бути з нами на постійному зв'язку, якщо раптом. Через те, що ми багато рухаємося, коли переміщаємося островом або робимо якусь роботу, нам потрібно термобілизна, яка б добре відводила тепло. Так у нас є, і зараз, як бачите, я одягнутий просто пуховику і в термобілизні, і мені, в принципі, тепло. І ось така також Фаренгейт термобілизна, це дуже тонесенька, і є ще інша термобілизна, яка є вже з утепленням, і також вони дуже добре відводять тепло і відчувають себе комфортно. Ось ця термобілизна використовує матеріал Polartec. І так, це є комплект, тобто і верхня частина, і також є штани цієї термобілизни. Також є ось така дуже легенька, але в цей час і тепла безрукавка. Також Фаренгейт – це не реклама. Взагалі, більшість спорядження в нас є українських виробників, які виготовляють якісну продукцію. Ця жилетка використовується як і в середині приміщення, коли деколи прохолодно може бути, так і вийти на вулицю, повідкидати сніг, і в ній зручно, вона легенька і якраз без рукавів легше рухатися. Олег, фотомоделі, ви там оте. На зв'язку? Де ви пропали? А що таке? Так, їхати збирались, нас док мав вести. Кажеш, що їдемо? Їдемо. Ми завжди вдягаємося в океан тепло, тому що погода швидко міняється. І дуже важливо, щоб в мене було мало роботи і ніхто з нашої команди не посудився. Тому завжди ми вдягаємо кілька пар бафів,
балаклаву та теплу шапку. Обов'язковим атрибутом є сонцезахисні окуляри, і ми використовуємо як лижні, так і альпіністські окуляри. Сьогодні ми вдягнули спеціальні штурмові куртки, які використовують яхтсмени. Коли погода більш холодна, ми вдягаємо більш утеплений одяг. Також з собою обов'язково ми беремо рятувальні укладки. Там є запасний одяг на випадок, якщо хтось випаде за борт, а також запас необхідних медикаментів та сигнальних ракет, якщо раптом трапиться біда. Ці куртки спеціально продумані для роботи в морі. На них є спеціальні світловідбиваючі наліпки, які буде видно в темну пору доби, якщо на вас наведуть ліхтарем. Також капюшон спеціально пофарбований, тож вас також буде видно здалеку. На рукаві врахували побажання наших полярників і є спеціальне місце під рацію. Також тут багато кишень, в яких можна розмістити необхідні інструменти. Щоб я не розповідав про наше спорядження один, решту розповість Марк. Отже, наступним і дуже важливим елементом нашого одягу є жилет рятувальний, який ми обов'язково вдягаємо, коли виходимо в море. Ці жилети бувають різних типів, такі як в мене, такі як у Василя і ще такі на нашому оператору. Він защіпається і він яскравого кольору. Також при виході в море ми беремо з собою рацію. Рацію має драйвер обов'язково, і теж хтось з команди теж бере ще одну. І таким чином ми завжди є на зв'язку з станцією і завжди можемо сконтактуватися. От ще одним елементом є коврик для сидіння, бо тут достатньо холодно. І не одна, а кілька пар рукавиць. Рукавиці бувають як лижні, теж, оскільки ми виходимо в море брати проби, то беремо теж з собою гумові рукавиці і ще кілька пар запасних, якщо рукавиці намочаться. Ще дуже важливим елементом нашого спорядження є взуття. Так як ми виходимо на берег, сідаємо на човен, нам потрібно, щоб взуття не промокало, адже вода може бути на березі. Так ми використовуємо в основному ось такі гумові чоботи, які є теплі і не промокають. За останні декілька днів випало дуже багато покою снігу. І можна показати інше наше спорядження, яке є дуже важливим. І тут полярники розподіляються на дві групи, навіть точніше на три групи. Що використовувати, щоб переміщатися по такому глибокому снігу? І зараз я стою, що це не найглибші місця, але вже снігу тут по коліна. І першою важливою річчю є це бахіли. Це річ, яка не дозволяє, щоб сніг залітав в черевики. Якщо навіть якщо брати високі черевики, все одно вище колін і сніг може залітати. Через це є ось такі тканяні бахіли, які прикріпляються зверху черевиків і захищають ноги від снігу. І далі дуже важливим є це, щоб не витрачати багато енергії. Деякі люди використовують снігоступи, кому більше подобається. Тут є плюс порівняно з лижами тим, що коли зверху кірка утворюється, тут є гострі такі кішки, які будуть тримати на цій кірці. В лижах можна переміщатися швидше і мені більше подобається цей елемент, це бігові лижі, потрібно взяти бігові черевики і в лижах особливо добре бігати по рівній поверхні. Але от коли кірка зверху, вони не добре тримаються снігу і погано на них пересуватися. У нас лижі також українського виробництва Fisher. І також у нас є ще й гірські лижі, але це якраз більше не для пересування, а для того, щоб коли в якісь вихідні дні можна було покататися з купола на гірських лижах, бо все-таки
бігових лижах з великого гірки не дуже кататися. Для обох варіантів потрібні палиці і бажано з широкими кільцями, щоб також вони не провалювалися. І останній варіант – це для найбільш лінивих, але може і не найбільш лінивих – це снігохід. Бо його треба спочатку відкопати від снігу, щоб в ньому можна було їхати. І він також може навіть закопатися в снігу. І тоді треба викликати допомогу, щоб його відкопати, а він ще може перекинутися. Тому снігохід також як варіант. Взагалі у нас одягу і спорядження є дуже багато. І також залишається з кожним роком якесь минуле експедиції, яке не зносилося за цілий рік. І кому ж воно більше подобається, ніж те, що закупили на цей рік. І багато хто використовує якесь таке спорядження з минулих років. І хтось привіз якийсь свій одяг. Наприклад, я якось маю свою пуховку, яка дуже легенька і вийти побігати можна. Але що з ній робити не будеш, бо вона дуже тонесенька і легко порвати. Щодо взуття. Найбільш часто використовуємо взуттям є резинові чоботи, адже вони є високі, їх легенько вдягнути. Адже коли береш якісь інші черевики, за шурівках поки зав'яжеш, потім треба бахіли для них брати обов'язково, бо інакше тут ніде не походиш. І це займає багато часу. А коли тобі треба вийти на вулицю, щось недалеко щось зробити, ну а дехто постійно в них ходить, це більш зручно, високі черевики. Також у нас є і альпіністське взуття, адже ми будемо робити маленькі сходження, і також навіть нас на острові літом, коли сніг розтане, залишиться сам лід, і по ньому без кішок не будеш пересуватися. І зручно, коли є спеціальне взуття альпіністське, куди можеш чіпити кішки, як звичайні, так і автомати, і пересуватися в них. Це відео може бути корисне також для людей, які ходять зимові походи в Карпати. Адже умови є досить схожі, також в Карпатах бувають дуже сильні вітри і сильні морози, і тому це відео може бути корисне для туристів. My veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stop, never change. All the squad here to play. You might get pretty high. О, яка супер тепла термуха. Можна ходити в самій термусі в Антарктиді. Це не реклама Фаренгейту. Так, все, вона має заплатити. Коли ми виконуємо якусь роботу на станції, ми використовуємо ось такі робочі костюми від спонсорів Юко, які займаються мастилами. Тут також у нас є емблема Антарктичного центру. Вони є дуже зручні, бо це комбінезон. І коли ти згинаєшся чи сніг відкидаєш також, коли більший вітер, тобі не буде задувати вітер. І це є зручно. Також люди використовують його, коли виходять на острів або роблять якісь сплави на інші острови. Ці костюми ми називаємо кенгуру, бо вони такі йдуть трошки більші і оранжевого кольору, і вони так закривають, прям можна руки сховати, можна капюшоном ховатися. І коли якраз сильний вітер, в них зручно. Ось така у нас антарктична гуманітарка. А гуманітарка це по якому? Не знаю. Гуманітарка. Second hand. Ось такий у нас сьогодні розпродаж антарктичного одягу. Тому якщо ви хочете щось собі придбати, якісний полярний одяг, приїжджайте на станцію Академік Вернадський. Акція діє недовго, тож поспішіть і будете мати second hand. Гуманітарку. Ще дуже важливою річчю є головний убір. Я використовую зазвичай ось таку шапку, яку мені подарували, яка захищає від вітру і також захищає вуха. Також в сонячну погоду, в теплу можна використовувати навіть кашкет. Деякі полярники взагалі ходять в шорти на вулиці і відкидають сніг, тому кашкет теж в Антарктиді може знадобитися. Є
є надзвичайно тепла ось така шапка. І для екстремально сильного вітру і сильних морозів можна її використовувати. І також в мене є модна шапка, яку мені сплів на день народження Сергій Гоголь. І вона своєю атмосферою зігріває мою голову. Мою панківську душу. Правда прикольно? Все, збираємося. Сподіваюсь, це відео було пізнавальне і цікаве для вас. І ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. А, дзвіночок ставте. Нехай незлагоди і негоди не роблять вам в житті погоди, а я вам щастить. І будьте здорові, підбирайте правильний одяг, де вам буде тепло, комфортно і зустрічі!